Что, стираешь фотографии Маринки? Конечно. С Маринкой ушла целая эпоха. Це точно. Всем доброго ранку. Доброго ранку, Андрюша. А я тобі скажу, що був у тебе шанс її остановити. І вернуть був шанс. Так профукав ти його. Профукав. А може вже досить? Давайте я сам буду розбиратися і зі своїм життям, і зі своїми шансами. Добре? Те, що я профукав, це профукав я. Голя! Все. Немає. Минули там, за бортом. Опаньки! І це каже людина, яка в кармані до сих пор носила оту обручку. Жень, ти що, дійсно увесь цей час носив обручку у кишені? Я сьогодні прибирав бардачку в машині і знайшов її. Конечно! Как раз тот случай! У нас там нова справа, так, шеф? Так, у нас нова справа. Але працювати будемо удвох. Точніше кажучи, я ще буду допомагати Тимурові, адже наш багатодітний батько Денис може працювати лише на чверть ставки. Так що рук катастрофічно не вистачає. Мама моя! Всім привіт. Марінка, дівчинка моя золота! Квіточка, як же я рада тебе бачити! Віра Іванівна, ви не одна, раді бачити Марину. Привіт. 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 Женя, скажи щось, чи ти не радий мене бачити? Дуже радий. Неочікувано. Так. Маріночка, а оце що то случилося, га? Слухайте, не знаю, плакати чи радіти. Щойно ось цим діамантом мене ледь не пришило. Ну, знаєш. Ну, ти взагалі як? У гості до нас, так? Я нормально. Просто... Так вийшло, що з документами у мене проблеми. Я думала, впораюсь за кілька днів, а виявляється, треба десь тиждень тут бути. Зачекай, тобто у тебе зараз є вільний час? Ну, в принципі, так. Тут вже знову не знаю, радіти тобі чи плакати, але ти нам зараз дуже потрібна. Розумієш, Денис практично у декреті, тому твоя допомога буде дуже до речі. Андрій, ну, я не знаю. Будь ласка. Марина, от если ты сейчас откажешь двум моим любимым мужчинам, лично я тебе дуже сильно не пойму. Ну. Я згодна. Ну, то не будемо гаяти часу. Давайте до справи. Не, я, конечно, дико извиняюсь. Но если кто еще не подписался на YouTube реальной мистики, то быстренько давайте встали и сделайте это. Мы же вам обещаем, что мы вам обещаем много мистического.